На Дніпропетровщині за добу 90 нових хворих. Це антирекорд для регіону від початку пандемії. На Буковині та Івано-Франківщині масово хворіють медики. От на Рівненщині зменшилася кількість нових інфікованих лише 16 за добу. Репортаж з регіонів далі. 37 нових випадків, двоє померлих та 1985 інфікованих. На Буковині в інфекційних відділеннях майже 400 ліжок. Вони переповнені. Хворих лікуватимуть в пристосованих клініках. Область ще й лідер за кількістю заражених медиків – 330. Головним індикатором, який буде сигналізувати про те, що ми можемо повертатися до нормального життя, коли число зайнятих ліжок у наших інфекційних відділеннях буде відповідати або буде навіть більшим із запасом від тої кількості людей, які там проходять лікування. На Івано-Франківщині підтвердили 1015 випадків інфікування, одна смерть. Коронавірус виявили у 236 медичних працівників, третина з Івано-Франківська. В боротьбі з пандемією області вже використала понад 60 мільйонів гривень. Бюджети виснажені, щоправда, кількість звернень до лікарень зменшується. Якщо на початку була половина позитивних, то зараз десь шоста частина. До 1 травня ми завжди бачили поступлення в наші лікарні, які визначені для лікування ковід, щонайменше 80-90 хворих. То, для прикладу, за ці вихідні було в районі до 30. На Львівщині плюс 39 хворих на коронавірус. Це рекордна цифра за весь час карантину. Новий антирекорд на Дніпропетровщині. За добу тут зафіксували найбільшу кількість інфікованих – 90 випадків. 40 з них у Кривому Розі, ще 35 у Дніпрі. Більшість недужих – це контактні особи та медики. Ми зараз вступаємо. Ото завжди ми, коли ми говорили, ожидали вот ту стадию, когда у нас начнется, ну скажем так, повальное распространение коронавируса, мы входим в эту ситуацию. Загалом в області лабораторно підтверджено 568 випадків захворювання. Четверо жителів регіону померли, 72 вже одужали. На Волині померла пацієнтка психіатричної лікарні, у якої виявили ковід. З нею контактували 50 людей. Заклад працює в штатному режимі, тут посилили заходи безпеки. На Рівненщині фіксують зменшення кількості інфікованих за добу лише 16 випадків, якщо раніше було до півсотні. Усього в регіоні майже 800 інфікованих, 100 людей одужали. Ірина Тимчишин, Христина Венгеліускайте, Катерина Курбанова. Факти ICTV.